ексклюзиві. Співи Гоші. Откровення про власну дочку. Дивіться далі. Стрінгер не знайшов, не відкинь і кражу. Як-то запустив себе в цьому смислі. Таким запущеним Гоша Куценко і залітав минулих вихідних до столиці. Приїхав у справах на презентацію нового російського фільму «Книга майстрів», в якому зіграв чаклика невмирущого. От так, в свої 42 роки сміливо змінив роль крутого перця на казкового здохлика. До речі, вдруге за все життя для ролі фарбував нігті у чорний-причорний колір. Пару днів, пам'ятаю, що ходив з чорними. У мене концерт був в цей день, точно. Я приїхав з чорними коготками. Вперше довелось фарбувати нігті у фільмі «Кохання і зітхання», де Гоша переконливо зіграв чоловіка, в якого переселилася жінка. Молодець, покрась, покрась. Може, ти мені ще й губи красить почнеш? Ну, чому мужчини не хочуть бути красиві? До речі, останні 4 місяці теж працював на 2 знімальних майданчики – «Книга майстрів» та «Кохання зітхання 3». І хоча Гошу Куценко мільйони знають і люблять саме як актора, Гоша вже 2 роки як співак. Між іншим, музику та тексти Гоша пише сам і каже, що це не важко, бо вони про власні любовні негаразди та сподівання. Написав вже 15 пісень, зараз доробляє аранжування і наприкінці цього місяця великим накладом готовий їх випустити в маси. Ну, я не виключаю, що це буде взагалі нікому не цікаво. Диск називатиметься «До», в сенсі, що у Гоші Куценко було життя до співочої кар'єри та після. Полюбляє співати українською, адже народився в українському місті Запоріжжя. В Запоріжжі Куценко прожив перших 13 років життя, і тоді його звали Юра. Але хлопчик не вимовляв літеру «Р», тож сам себе називав Гоша. Мама теж підхопила цю ідею. У старших класах Гошина родина переїхала до Львова. Саме там і сталася його перша любовна трагедія. Дівчина Олена зовсім не цікавилася далеко не красунчиком Гошею, а він за нею тихо упадав. Сьогодні, мабуть, саме їй присвятив цю пісню. Концерт, який Куценко дав в Києві, викликав справжній фурор. Його баладно-роково-шансонський стиль підкорив усіх, а особливо жінок. Гоша не соромиться виносити власний біль на люди, адже 8 місяців тому його покинула наречена Ірина, з якою прожив цілих 5 років. І це просто напередодні весілля. Серце моє розбите, я зараз один. Моя дівчинка вийшла від мене. Всі вважають, що я такий крутий. Ні, так крутий, якраз. І хоча здавалося, що зірок не кидають, Гошу кинули як побитого пса. Кажуть, він і досі сумує за Іриною. А взагалі, хто зна, може знаменитому актору просто наврочили, адже Ірина – друга жінка, що пішла від нього після 5 років спільного життя. Перша, акторка Марія Порошина, теж витримала з Гошою тільки 5 років. В них залишилась донька Поліна, якій зараз 13 років і яку татко вже активно долучає до кіноіндустрії. Дочь все в кіно знялася, зіграла першу роль свою драматичну, молодець. Ось кадри з цього фільму, роботи над яким закінчаться в 2010-му. Чи виросте з Поліни Гоша Куценко в спідниці, покаже час, хоча, якщо вона поголиться на лосо, шансів в неї буде більше. А поки народ любовно задивляється на знамениту батькову лисину. До речі, в київському клубі, де Куценко давав концерт, помітили українську співачку Міку Ньютон. Кажуть, у них платонічний роман на відстані. Через галас поговорити не вдалося, проте заспівати експромтом на сцені запросто. І про що ви думаєте пісня? Ну, чи є любов між ними, говорити рано, але Гоша так і зізнався. Ну, мені дуже прелісно, що складається атмосфера влюбленості в наших відносинах. А чом би ні? Зараз Куценко вільний, самотній, а в українських дівчат є один ключик до його серця. Мамин борщик – святе діло. Тож, якщо приготуєте борщик, смачніший за мамин, вважайте, він ваш навіки. Якщо раніше його не перехопить енергійна Міка Ньютон. До речі, все може початись зі спільної творчості, а закінчитись спільним життям. Якби, ну, в будь-якому випадку, симпатичний чоловік, так? І, мабуть, я йому теж якось симпатичний.